Привіт, шановні добродії! Сьогодні ми міркуємо про буття та долю. Те, що ми навіюємо або впроваджуємо в наш підсвідомий розум, хороше або погане, те і отримаємо в об'єктивному світі. Це закон розуму, такий же непорушний, як закон математики і хімії. Ми повинні зрозуміти, що існує один закон, котрий виявляється у самих різноманітних сферах. Культивуйте у своєму розумі тільки те, що люб'язне, достославне, що лише доброчесність і похвала. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Іншими словами, те, що ви стверджуєте і вважаєте істинним у глибині душі, те і дане буде вам. Все, чим володіє людина, стосується не її матеріальної власності, а лише стану розуму, ментальної позиції і глибоко вкоріненого переконання. Таких речей, як удача і везіння, не існує. Все підпорядковане єдиному закону. Випадковостей немає. Є лишень закон і точне відображення стану вашої свідомості. А свідомість – це сума свідомих і підсвідомих припущень, переконань і думок. Запам'ятайте, все, чим ви володієте в матеріальному світі, це математично точне відображення вашого ментального стану. Нерозумно зривати квітку до того, як вона розквітне і розкриється у всій своїй красі. Безглуздо довіряти іншим людям свої мрії, ділитися своїми осяяннями, планами і сокровенними бажаннями. Тримайте язик за зубами і перестаньте потякати про те, що ще не відбулося. Той, хто дійсно прагне щось здійснити, здійснює. Стримайте потік своєї мови, доки результати самі не заявлять про себе. Охороняйте своє розуміння Бога і глибоке переконання у правоті вічних істин. Тобто тримайте свій просвітлений свідомий розум як покривало для вашої підсвідомості. В протилежному випадку будь-які попередні думки і оманні переконання, котрі будуть приходити у вашу свідомість і відбиватись у думках, заволодіють силами вашого підсвідомого розуму. Думайте, висловлюйтесь і дійте з позиції універсальних принципів і вічних істин, а не з позиції страха, невігластва і суспільних забобонів, котрі інколи називають свідомістю натовпу. Навчіться міркувати самостійно, інакше натовп зробить це за вас, і в результаті ваше життя стане суцільним хаосом. На сьогодні, шановні, все. Бережіть себе!